Союз двох людей, сім'я, або якщо це поки що не сім'я, а просто намагання пізнати один одного, відчути. Це не проста штука, і ми проходимо різні етапи. І от один з таких етапів, він оспіваний в цій пісні, цей крах, який відбувається на кухні. Мабуть, у багатьох із вас було це відчуття, коли якась сварка, це сакральне місце, кухня, де стаються такі драми, де рушиться Вавилон, знаєте. І от, власне, в цій пісні вона сумна, але в ній є запитання. Невже ми станемо чужими? З надією на майбутнє, що все-таки ми зможемо подолати цю кризу, вибачити і піти далі разом. От Дунай, власне, про це. Вчіться любити, прощайте один одного. Якщо це буде під цю пісню, нам буде приємно. Ну, ви не...